Також хотілося б звернутися до підприємців, до керівників підприємств, щоб, якщо це можливо, зараз у нас час 30, щоб вони, якщо це можливо, сьогодні скоротили робочий день і відпустили своїх працівників раніше домой. Тому що робота нашої техніки, вбиральної техніки, усложняється, коли повні дороги машин, і це все розуміють люди. Тому, якщо можливо піти на зустріч і скоротити робочий день, відправити всіх домой, це значительно облегчить нам уборку снігу і наведення порядку в місті.